Військово-морські сили Ірану долучили до свого військового арсеналу крилаті ракети з дальністю ураження 1000 тисячу кілометрів. Про це повідомляє іранське агентство САСНИМ. Командувач військово-морських сил Ірану, шахрам Ірані, розповів, що нова крилата ракета під назвою Талеях може маневрувати під час польоту та перенаводжуватися на нові цілі. Цікаво, що та лейф ідентична ракеті Абу Умади, яку цього літа прийняли на озброєння військово-морські сили Корпусу вартових ісламської революції. «Квір». Імовірно, це один і той же тип ракет, який отримав окремі назви в різних військових структурах Ірану. Ракета Абу Умади призначена для використання іранським флотом і є варіацією ракети сімейства радянських крилатих ракет великої дальності Х-55. Ці ракети призначені для ураження різних цілей, включаючи наземні та морські об'єкти. Їх можна запускати з різних платформ. Багатофункціональна ракета Абумади має радіолокаційну головку самонаведення, яка дозволяє отримувати інформацію про розташування цілі протягом польоту. Імовірно, Талих також обладнана схожими можливостями. Ця ракета надійшла на озброєння високомолекулярні сполуки Ірану у грудні 2023 року. Також в листопаді цього року Іранський університет аерокосмічних наук та технологій Ашура представив гіперзвукову ракету ФАТЕ 2. Нова ракета, яка є еволюційним кроком вперед від балістичної ракети ФАТЕ-1, отримала нову боєголовку та використовує технологію гіперзвукового плануючого апарату.